Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу, як приготувати смачні та безпечні мариновані печериці в автоклаві. У мене є 3 кг грибів, які я попередньо розподілив за розміром – великі, середні та дрібні. Найдрібніші гриби відносяться до преміального класу для особливого випадку. Етап 1. Підготовка грибів. Замочую гриби в холодній воді на 15 хвилин. Це допоможе забрати забруднення, пісок і можливі залишки землі. Ретельно промиваю кілька разів, краще у проточній воді або у 3 ємностях. При необхідності знімаю плівку, особливо у великих екземплярів. Видаляю нижні частини ніжок, якщо вони грубі або забруднені. Етап 2. Відварювання. Після того, як печериці помиті, приступаємо до їх відварювання. Це важливий етап, оскільки в процесі варіння гриби зменшуватимуться у розмірі, і це дозволить щільно укласти їх у банку. Також при додаванні оцту у воду зберігається початковий білий колір грибів. Відварюватиму я в 3 різних каструлях, оскільки вони у мене розділені за розмірами. У воду для варіння додаю з розрахунку на 1 літр. Перше. Сіль кухонну – 30 грамів. Друге. Оцет столовий – 6%, 30 мл. Якщо використовуєте 9% оцту, то додайте 20 мл. Час варіння. Після закипання води – 10 хвилин. У велику каструлю я налив 2 літри води і відповідно додав 60 грамів солі і 60 мл 6% оцту. У 2 невеликі каструлі налив 1 літр води і відповідно додав по 30 грамів солі і по 30 мл оцту. Вода закипіла. Варимо 10 хвилин, періодично помішуючи. Гриби зварилися. Дістаємо. Воду, в якій варилися гриби, я більше не використовую. Виливаю. Етап 3. Приготування маринаду. Паралельно варю розсіл, яким заливатиму гриби. З розрахунку на 1 літр води додаю: перше. Сіль кухонну – 30 грамів. Друге. Цукор – 30 грамів. Третє. Оцет столовий – 6%, 50 мл. Якщо використовуєте 9% оцет, то додайте 40 мл. 4. Можна додати дрібку лимонної кислоти для кращої безпеки. Розсіл доводити до кипіння не потрібно, головне, щоб сіль та цукор розчинилися повністю. Розсіл готовий. Етап 4. Підготовка банок та закладка спецій. Готую банки. Я використовую банки Twist Off, мені з ними зручніше працювати, але можна використовувати і звичайні банки для консервації. Добре вийте банки, стерилізувати їх не потрібно. Все це буде зроблено автоклавом. Закладаю спеції з розрахунку на 1 півлітрову банку. Перше. Половину лаврового листа. Друге. Обов'язково голівку часнику. Третє. 10 зернят коріандру. 4. 10 зернят гірчиці. 5. 1 запашний перець. 6. 3 горошини чорного перцю. 7. Гвоздику. Коріандр і гірчицю у вигляді порошку не використовуйте, тому що розсіл сильно помутніє і втратить свою привабливість. Також будьте обережні з гвоздикою. Це специфічна приправа, дуже сильна і не всі її люблять. Я у кожну банку додав половину гвоздики, а не цілу. Кришки для консервації заливаю окріпом на 1 хвилину, щоб ущільнювальні кольця набрякли. Так герметизація буде кращою. Продовжуємо закладати спеції. Етап 5. Укладання грибів та заливка маринадом. Укладаю гриби у банки відповідно до їх розмірів.
Укладати потрібно щільно, залишивши зверху від краю банки щонайменше 2 см. У процесі стерилізації гриби ще трохи зменшуватимуться у розмірах. У такий спосіб укладаємо у банки всі гриби. У мене забракло однієї банки. Закладаємо спеції та гриби. Вийшло 6 півлітрових банок. Заливаємо розсіл по пліччя у банках. Повністю наповнювати банки розсілом не можна. Беремо кришки Twist Off або інші, закручуємо рукою або за допомогою ключа для закрутки. Кришки Twist Off необхідно закручувати з невеликим зусиллям. Всі 6 банок готові до закладання у автоклав. Етап 6. Стерилізація у автоклаві. Розмістив банки в автоклаві вертикально. У мене універсальна модель з нержавіючої сталі від українського виробника Утехо. Працює як від електрики, так і від полум'я. Більш детально ознайомитись з моделлю можна, перейшовши за посиланням в описі відео. Набираю води на 2 см вище за кришку. Закриваю верхню кришку автоклаву, встановлюю термодатчик і включаю автоклав. Важливо, так як гриби не є безпечним продуктом, навіть якщо він вирощений у тепличних умовах, стерилізацію необхідно проводити так, ніби готується м'ясо. Виставляємо. Перше. Температура 120 градусів. Друге. Час 40 хвилин. Автоклав розпочав роботу. Можна поки що йти займатися своїми справами. Етап 7. Охолодження та перевірка. Настав ранок. Автоклав охолонув до 40 градусів. Тиск – 0. Відкриваємо. Банки всі цілі, кришки на місці. Вода чиста. Я додавав трохи лимонної кислоти для захисту від накипу. Дістаємо банки. Гриби трохи потемніли. Це через спеції. Нічого страшного. Головне, що всі цілі. Етап 8. Настоювання та зберігання. Було б неправильно одразу ж відкривати банки та куштувати гриби. Справжні гурмани знають, що вони ще не готові. Гриби повинні ще маринуватися і просочуватися маринадом зі спеціями, тобто набрати смаку. Для цього потрібно щонайменше 2-3 тижні. Ось і тоді спробуємо. Я обов'язково зніму відео. Зберігаю такі гриби у прохолодному темному місці. Термін придатності – до 12 місяців, а якщо зберігати у холодильнику, то термін придатності збільшиться до 24 місяців. Але, як правило, протягом 6 місяців цих грибів вже не буде. Ось так просто можна приготувати найсмачніші мариновані печериці за допомогою автоклаву. Обов'язково зніму окреме відео з дегустацією. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Ставте лайк, пишіть свої думки в коментарях, що було зроблено неправильно і які рецепти ви хотіли б бачити на каналі. Всім добра та миру!